Миша! Миша, спаси! Миша, спаси! Правоохоронці встановили, що патрульний поліцейський у Миколаївській області прикривав діяльність групи, що займалася виготовленням амфетаміну. Затримання відбулося 22 січня. Встановлено, що злочинне угрупування організував 35-річний, раніше несудимий місцевий мешканець міста Миколаїв, який безпосередньо займався виготовленням психотропної речовини, для чого використовував гаражне приміщення свого брата. До кримінальної справи залучив двох своїх знайомих, 27 років, та 33-річного старшого сержанта поліції. Підозрюваний працював у поліції з 2012 року, перебував на посаді помічника чергового, потім перейшов до патрульної поліції. Правоохоронці встановили, що чоловік брав амфетамін у організатора групи як для власного вжитку, так і для збуту серед своїх знайомих. Говорячи про те, як розповсюджували речовину, необхідно сказати, що клієнтами були не лише наркозалежні особи серед цивільного люду, а і зафіксовано, що розповсюджувалось і серед поліцейських амфетамін. Одна доза була близько 500, коштувала близько 500 гривень, а загальний об'єм наркотичного психотропного препарату в місяць становив близько 500 000 гривень. Відразу було відсторонено від виконання службових обов'язків. Він на цей момент, коли під час затримання, він знаходився у відпустці, не знаходився на робочому місці. Всього правоохоронці здійснили 11 обшуків за місцем проживання фігурантів і у приміщенні гаражного боксу. Під час заходів виявлено і вилучено понад 200 грам амфетаміну, прекурсори для виготовлення наркотиків, кілограм марихуани, 5 пістолетів з ознаками переробки під вогнепальну зброю, обріз двоствольної мисливської рушниці, а також 3 гранати F1. Наразі готується оголошення про підозру зловмисникам за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України із застосуванням статті 28 Кримінального кодексу. Це вчинення злочину організованою групою. У разі доведення вини наркоділкам загрожує позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Зараз триває слідство, правоохоронці встановлюють людей з оточення поліцейського, яким він міг збувати наркотики. Олександр Гордієнко, Ніна Булах, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв.